Доброго вечора. Це до справи. Програма, де ми говоримо про ті зміни, які чекають нас, оскільки держава міняється, державна політика міняється. Раніше ми ці зміни назвали реформами, але слово вже трошки приїлося і має навіть негативний контекст. Ми говоримо про зміни. Реальна зміна правил несподівано порушила плани всіх, хто. Починаючи з минулого року, вже думав, куди відвести своїх першачків. Цей захопливий квест проходив кожен, хто думав, куди відправити свою дитину, як їй краще вчитися. І зараз правила змінилися. Вибору тепер немає. Всі мають іти в школу, яка є поруч. А у нас в студії начальник відділу нормативної роботи та правової експертизи Міністерства освіти і науки так. пан Олександр Сич, добрий день, Добре, і співзасновник освітніх курсів «Прометеус» пан Іван Примаченко. Вітаю. Власне, ми будемо говорити про те, що робити в цій ситуації. І до вас перше питання: чому ви прикріпили тепер дітей до конкретних шкіл? Чому ви втрат, чому вони втратили можливість вибору? Дивіться будь, будь яке будь-яке міністерство має виконувати закон. Правильно, нещодавно, як всі знають, прийнятий закон про освіту новий. І, і в ньому є чіткі норми, які говорять про те, що кожна дитина, яка проживає на відповідній території, має гарантоване право навчатися в цій школі. Е, з Цим законом про освіту зі статтею 13 перегукується стаття 18, до якої також були внесені зміни закону про середню освіту, в якій написано, що право на першочергове зарахування до цього закладу мають діти, які проживають на цій території. Відповідно, е, ми. В своєму підзаконному акті мусимо дотримуватися цієї концепції. Більш того, ця модель, коли кожна дитина має право, знову ж таки наголошую, не зобов'язана, не прикріплення, не обов'язок, має право, більш того, це право гарантоване законом, навчатися в закладі освіти за місцем свого проживання. І фактично ми тривалий час зібрали робочу групу, і тривалий час якраз. В рамках цього закону намагалися виписати правильно з усім з врахуванням всіх нюансів, виписати цю модель, як вона має діяти. Тобто, фактично, це не є заборона потрапити в іншу школу. Це є першочергове ні, право ні. тих, хто поруч живе. Так більш того, коли ми це питання ще дискутували під час напрацювання закону про освіту. Ми спеціально ми розуміли можливості да різного трактування, і в статті 13 спеціально записано. Що це право гарантовано, кома що не забороняє цій дитині чи її батькам вибирати інші заклади освіти? Зараз поговоримо, як це буде на, на практиці використовуватись. До вас питання, пане пане яким чином в цій ситуації діяти батькам, які хочуть кращого освіту дітям Ви знаєте, Мені здається, це питання розпадається на особистісний да, вибір батьків і стратегічну підтримку тих чи інших політик. Тактично, батьки безумовно до сих пір можуть спробувати потрапити в кращу школу, вони можуть е, обрати приватну школу. Але найбільш продуктивний, очевидно, шлях це. Е, в тій школі, де до району обслуговування якої належить тепер а, ваше місце ж е, поживання, включатися в розбудову кращої школи, так це і стимулювання якісного підвищення кваліфікації вчителями, це і стимулювання, а, так е, розвитку школи і контроль над якістю викладання. Дуже багато речей, якісь додаткові класи батьки можуть робити вони Тобто, можуть шукати яку небудь кращу, треба розбудовувати свою. Як це найкращий шлях? Тобто ну от я низько з. Зараз перерахував варіантів, кроків, але стратегічно те, про що ми говоримо сьогодні, ц, ну, спосіб зарахування, алгоритм зарахування він не настільки принципово важливий. Набагато більш принципово важливо ті виклики, які стоять за ним, які цей спосіб просто приховують. Це різна якість. Так, викладання в різних школах з неякістю викладання вчителів. А і вона фактично на чому ґрунтується? Вона ґрунтується на тому, що у нас абітуєнти з найгіршими балами ЗНО, Вони йдуть педагогічні так, університети і дуже багато слабких вчителів. І якщо батьки реально хочуть змінити цю ситуацію, вони мають. Дуже активно виступати за реформу педагогічної освіти. Це трошки ширша вже проблема. ЗНО. Заслуговує іншої, іншої програми. А от до вас питання, пане Олександре, а що таке хороший вчитель, що ми говоримо про першачків? Це той, що кращий, це той, що розумніший, це той, що має кращі бали для ЗНО, чи той, що ну, чує дитину, яка хоче відпочити? Ви знаєте, для початкової школи, мабуть, в першу чергу це людина, яка просто любить дітей, як мінімум, да? Яка поважає дитину, яка цінує гідність цієї дитини, а не кричить, а не і намагається цій дитині допомогти дійсно здобути ті знання, компетентності, які передбачені в освітній програмі. І знову ж таки, в чому ще інтерес реформи? Якщо раніше ми чітко держава чітко регулювала кожен крок вчителя, то зараз держава відходить від цього. І каже, от дивіться, на кінець четвертого року у вас мають такі бути результати навчання, які є записані в стандарті. Шлях до цих результатів це ваша відповідальність і ваше розуміння, ваша академічна свобода, якщо хочете. Так, держава дає зараз дві типові освітні програми, затверджені міністерством, які розроблялися різними людьми, але вони в цілому більш-менш узгоджуються між собою. І… Це, от ви можете йти по цим програмам, можете обрати інший шлях, але тоді там інший говорите фактично про так звану нову українську школу. Так інший стандарт, коли так. дитину розуміють, так. коли її чують, так. коли вона може чогось побачити. Але чи у нас є вже ухвалена концепція нової української школи? Чи є у нас нові українські вчителі під нею? Ну ми все робимо для того, щоб вони були і недарма було були виділені і з уряду величезні кошти на підвищення кваліфікацій більше ніж 22 тисяч вчителів. От і реально ми фактично зараз на фінішній прямій. Вже пройшли ці більше ніж 22 тисячі вчителів початкових класів. Пройшли підвищення кваліфікації, доволі серйозне, якщо сказати, як воно виглядало, була заочна, була очна частина, потім заочна, потім очна, потім заочна, потім очна. Тобто, ми навіть по етапам розуміємо наскільки це серйозно. І з цими вчителями. Працювали, працювали спеціально підготовлені тренери, тобто, теж міністерство насправді задовго почало ще до того, як були виділені кошти да, на підвищення кваліфікації. Вже задовго міністерство почало готувати цих тренерів. Івана, як ви думаєте, наскільки у нас багато справді вчителів стані це зрозуміти? Ну це, це трошки спекулятивне питання. Я думаю, що ну, їх бачимо. да їх не так багато, як нам хотілося. Очевидно, вони є є надзвичайно талановиті вчителі світового рівня в Україні. Це абсолютно немає сумнівів в цьому. Одночасно мені здається. Це не можна виправити короткими курсами підвищення кваліфікації. Головний виклик це реформування педагогічної освіти. Бо виключно за багато років у університеті можна навчитися серйозно викладати на сучасному рівні. Бо сучасне викладання це розуміння нейронауки, це розуміння психології, це розуміння науки про навчання, яку зараз не викладають в принципі в українських педагогічних вишах. Це дуже серйозний комплекс речей, і ми мені здається маємо зосередитися на цьому зараз. Бо це складний процес, довгий процес, але це єдиний процес, який можна нам. Дати вчителя, який готовий викладати по-новому, зокрема да, в концепції нової української школи, будь якій іншій концепції, і вчителя, який буде у всіх школах так реально давати якісне навчання, і тоді у нас не буде цього ефіру, не буде дискусії з батьками, що як зараховувати в школи, чи можуть вони кращі школи обрати, чи мають за місцем проживання, реєструватися. тоді ця проблема буде вичерпана фундаментально. Можна допомогти? Так, будь ласка. От я якраз підхоплюючи цю тему, теж варто сказати: ми ж працюємо в різних напрямках. У нас кожен департамент у нас є департамент і зараз директорат вищої освіти, який безпосередньо розробив концепцію розвитку педагогічної освіти. І ми в тому напрямку теж працюємо. Розуміємо, що дійсно треба звідти в тому числі починати. Але не можна тут заморозити ситуацію почнемо звідти, поки там підви Підготуємо е, фахівців у вищій школі. Да, а тут, а тут діти кожного року йдуть. О, тому процеси йдуть паралельно і абсолютно правильно. Ви підмітили, що треба якраз паралельно і все ми розумію, одночасно. Що робити. Це, це не можна одночасно змінити, особливо в школі. Ми розуміємо, навіть що а, в сучасному світі діти, які йдуть в перший клас, ми поняття не маємо, що їм потрібно буде в десятому. Які знання, які, яка інформація, які які вміння. Ми тільки сподіваємося, що ця реформа їм щось дасть. Але ще щоб закінчити власне, з поступ, а, вступом, ті батьки, які все-таки захочуть кудись потрапити в іншу школу, та яка їм про яку вони багато дізнавалися, яка їм здає. Це адекватно, бо вона дуже хороші оцінки. Як все-таки це зробити? Тому що наскільки ми розуміємо, історія полягає в тому, що тепер всі будуть йти з жарабкуванням, це як шоу буде влаштовувати. Вони всі будуть кидати там папірчики, крутити в барабані. Яким чином буде відбуватися жарабкування на ті місця, які залишились вільними? Так, спочатку право про чергове зарахування мають ті діти, які проживають на території обслуговування. Потім, якщо залишилися вільні місця, будуть зараховуватися всі інші, саме за методом жеребкування. От. Насправді, коли ми писали цей документ, ми е, дуже було багато дискусій і, і з різними органами і всередині робочої групи. І спочатку ми взагалі хотіли зробити критерій за віком. Да? Е, е, логіка була в тому, що закон говорить, е, що якщо тобі 7 років, ти мусиш іти, якщо 6, то маєш право. Да, а, і в принципі ми тоді а його декому да. всім важко а в а, але знову ж таки, навіть всередині робочої групи були дискусії: а, а якщо різниця в день, да? ну та дитина пішла та залишилася, а я хочу, а вона більш здатна. От і дійсно ми досліджували європейський досвід, дивилися як в інших країнах, і метод же використовується в багатьох країнах насправді. Ну, будемо надіятися, що директори все ж таки зможуть. Ми прописали загальні основні параметри, критерії, які в принципі не повинні дозволити проводити якісь махінації. Ну, ми страшенно на це надіємося, але звичайно, міністерство не може проконтролювати, як буде відбуватися в усіх школах. Але знову ж таки, давайте ще з точки зору глобальності питання. Да? У нас 16 тисяч шкіл, ну приблизно. Uh, і далеко не буквально десь в одному двох відсотках буде ситуація, коли взагалі будь, потрібно буде підтверджувати місце проживання навіть. І саме чому тому, що місце проживання потрібно підтверджувати тільки тоді, коли е, йде перевищення попиту над пропозицією. Так, да? І Це оце це ж ми говоримо і про так звані великих, елітні школи. І це, да? це тільки вважають да. більш того, я можу сказати, що навіть в деяких київських школах може бути ситуація, коли, наприклад, набирають два класи перших, да 60 дітей, дітей прийшло 55. Там, там не треба тут ми зараз, документ, так, тут ми però... зараз поговоримо чуть, -чуть далі про, про, про реалії. Я все-таки хочу щось, от закінчити тезу з приводу розмову з приводу так званих елітних шкіл, так. Та, або ті, які мають краще. От, до вас питання. Це насправді дітям добре? Чи це тільки батькам, батькам добре, тому що вони вважають, що вони віддають в шкалу? Знаєте, мені здається, істина десь посередині є справді школи, де краще викладають. Доволі абсурдно це намагатися утаємничити, і це створює певну проблему, так бо якщо у нас тепер є зарахування в ці школи за місцем обслуговування, за місцем проживання батьків, то ми будемо мати райони, де кращі школи, де відповідно діти будуть краще навчатися, ставати більш заможними після випуску із школи. Школа буде посилювати Далі і навпаки, там, де погані школи, це буде консервувати, да, ну скажімо, бідність, буде консервувати поганий економічний розвиток. Це класична проблема, яку, до речі, цікаво описав Айзексон в своїй відомій біографії Стіва Джобса. В нього там описано на початку, як батьки Стіва Джобса е, проживали в районі, де була погана школа, і були змушені відчайдушно шукати гроші, щоб придбати будинок, найдешевший, в районі обслуговування школи гарної для того, щоб його туди віддати. На жаль, багато хто не зміг це зробити. Це, на жаль, Загроза для української да з після нового порядку. З іншого боку, звичайно, що ми маємо не мати ілюзії, що от всі ці елітні так звані школи вони дають принципово кращу освіту, ніж середньостатистичні. Дуже часто, на жаль, або на щастя. Коли ми міємо балами ЗНО, це знову ж таки пояснюється просто тим, що в так звані літні школи йдуть більш підготовлені діти. Вони краще здають ЗНО, а потім це оголошується заслугою школи. Хоча насправді ці діти в будь-якій межі школі здали б таким чином ЗНО. Тому тут посередині. Більш того, хочу на доповнення, просто згадав один приклад, як наводили, коли дитина перейшла з іншої школи, після 9 класу в іншу школу, і в 10 класі отримала, ну, там виграла олімпіаду міжнародну і так далі. Да? І потім ця школа, в яку дитина ця прийшла, пишалася і говорила, О, дивіться, які в нас заслуги. Ну, питання, uh -huh. да, чиї uh -huh. заслуги. І тому всі, насправді, експерти однозначно говорять про те, що а, немає такої, скажімо так, прямої науково доведеної кореляції між тим, що роблять вчителі в початковій школі, ну, якщо беремо один заклад, да, і тим, що ми отримаємо на виході. Бо якщо це школа розкручена, так звана. Да, то і, наприклад, в 10 клас набирає за конкурсом всіх дітей. Дуже часто може взагалі відраховувати всіх там з 9 класу. Да, спеціально для того, щоб відібрати найкращих з усього району, і потім за рахунок цього отримує результат рейтингу ЗНО. Питання це заслуга цієї школи. А Але що тут... базові? Якби тут... вона від першого класу до останнього провела цих дітей, тоді можна 100% сказати, так, це ваша заслуга. Але тут же ж інша логіка. За, за тою ж логікою МОН, е, МОН, яка була озвучена, ми, у нас, ми маємо розділити початкове навчання, потім вже середню, потім вищу школу, коли після 4 класу ми нібито можемо побачити, що дитині більше хочеться. На гуманітарні так, науки чи на так. математичні науки. А Сам ми маємо гарантію, що через 4 роки щось таке буде. Буде що? Що вони Ми... зможуть зможу, що вони зможуть вибирати собі іншу школу з якоюсь спеціалізацією? Звичайно, навіть якщо беремо просто місто Київ, у нас е, є заклади освіти, які починають працювати е, з базового рівня, з п'ятого класу, і по Києву їх приблизно 50. Тобто, уже є варіації, да, куди можна піти. Більш того, після четвертого класу, ну так виявилося, що одні гуманітарії, інші математики. Да, а в мене в моїй школі далі, наприклад, гуманітарний напрямок. Я шукаю собі. А я математик, іду шукаю іншу школу з математичним ухилом, А та дитина з тої школи шукає собі школу угу. з гуманітар... ну, і таким Вона, чином. Як буде як, буде да, вам здається, та... З якого віку вже можна справді визначити, що та воно, воно більше до математики тягнеться ніж до ніж до гуманітарних. Ви знаєте, це дуже індивідуально. Мені здається, що це насправді залежить від дитини, бо комусь це вже очевидно в п'ятому класі. У мене гарний приклад людина, яка в п'ятому класі зрозуміла, що хоче стати пілотом і стала пілотом зараз і 50 років, а інші хтось визначається в 25 років. Але мені здається, в фундаментально школі і що абсолютно правильно закладено в новій українській школі. Подивимося, наскільки це вдасться реалізувати, що навчають в першу чергу базовим компетенціям, так як навчитися вчити. Критичному мисленню, лідерству гіпотетично. І оце. У тут наступне питання знадобиться в будь-якому абсолютно... наступне Файл. питання. Всі, хто знають чати чати батьків в соціальних мережах mm -hmm. чи в месенджерах, прекрасно розуміють, що там відсутні критичне мислення, відсутнє лідерство, відсутні ті компетенції, які ви назвали. Як вчити дітей, якщо дуже часто в батьках їх немає? Ви знаєте, це викликнув майже будь-якої освітньої системи. Да? І це е, сутність школи, так це ізольоване, достатньо місце, де люди, діти приходять, проводять більшу частину свого дня, і на них можуть впливати. Вчителі можуть впливати, навчання. Матеали, система це абсолютно нормально. Виклик в тому, що надзвичайно складно навчити вчителей, вчителів, в яких немає часто густо, да, наприклад, лідерства чи критичного мислення виховувати його в дітях. Оце я б сказав ще більший виклик. Okay. Дивіться, ми поговорили про теорію, але нас ще трохи часу залишилося, бо хотів про практичні речі, які виникають, які найбільше всіх турбують. Які, ми ж завжди коли щось реформуємо, ми піднімаємо цілий пласт проблем. Так. якщо у нас, якщо б стівдж його батьки жили в Україні, вони б не купували будинок, вони б купили довідку про те, що в них нібито є будинок. Що робити з випадками, коли є величезна кількість людей з уже фіктивними довідками в інтернеті, знаходили оголошення довідками про що про проживання біля про біля цієї школи? Да. Ну, ви знаєте, я це би, не реєстрація, е... це, це, це договір, договір найму, реєстрація ж не є обов'язково. Я би насправді тут порадив нашим правоохоронним органам включитися, да, бо видача довідок. Це це... Що ж, на сусіднього батька в поліцію подасте? Ні, ні, ні. Питання в іншому. Видача фіктивних довідок, це означає, що десь є корупція в, в державному механізмі, бо ці довідки видаються з офіційними державними ну, це органами. Каже там, де вона може. Тут організами. Може. Okay. Питання в тому, що треба це треба все вивчати. Я би у мене вже колись питали. Про я, я би не радив батькам цим займатися. Правда, ви краще зніміть квартиру, да, переїдьте там. Знову ж таки, питання ж не регулюється, а скільки ти маєш там орендувати цю квартиру? От а, але часу. але не грався би з вчиненням кримінальних фактично злочинів. До вас питання: що робити батькам, які, які повірили забудовникам? Які використали всі можливості, які їм дали для величезної кількості будинків і не використали їх для побудови шкіл? І в результаті у нас цілі райони без, без шкіл з однією школою на. Ви знаєте, знову ж таки, дивіться в Києві пайова участь, про яку ви напевно говорите зараз. Вона відмінена офіційно вже відмінена київською владою. І це був насправді поганий інструмент. Він був дуже корупційним, але жодного альтернативи не запропонували. А скасування поганого рішення не є гарним рішенням. Мені здається, це те, що зараз батьки так перед будь-якими там виборами в Київраду, в місцеву раду свого міста мають дуже жорстко ставити перед будь-якими кандидатами ваше. Рішення про розбудові нових шкіл, будь ласка, воно може бути різним. Воно різне і немає в світовій практиці одної правильної відповіді. Кожного міста вона може бути різне. Але якщо у вас немає відповіді на це, ну то ви автоматично батьки мають говорити, що ці люди не мають отримати жодного голосу. Це є та децентралізація, це є місцеве самоврядування. Бо якщо ну, це не ось це реальне зараз дієвий інструмент для батьків, бо інших інструментів ефективних знизу рівня немає. Чому ж є ще гроші? От до вас питання: децентралізація дала на місця достатньо велику кількість фінансів. Куди вони мають іти за теорією або на розбудову шкіл на покращення, що сам, що саме вони мають покращення обладнання, проведення ремонтних робіт? От е, у нас тривалий час. От у мої діти навчаються в гімназії, да, але тривалий час ми, е, на жаль, не було коштів для побудови елементарного забору да, навколо школи. Ну, просто прохідний двір, вибачайте. А, У нас а, зараз зробили ремонт стадіону, але на цей стадіон може дуже легко заходити. Вечором можуть приходити не зовсім тверезі люди, да, залишати там свої допалки, залишати там бутилки і так далі. Діти приходять ну, на, на перший урок і оце все бачать. Тобто, в принципі, такого не має бути. От. Знаєте, кошти завжди є куди тівати, аби просто ми навчилися з ними правильно працювати, ефективно використовувати і не красти. Питання: уявімо собі, що є глядачі, які вирішили все-таки скористатися можливостями, а не говорити про проблеми, які несе з собою будь-які зміни. А, і доведеться прийти до сусідньої школи, і доведеться говорити з директором, що ви їм порадите. Ви говорили багато про те, щоб включатися в школу, допомагати школі. Що ви прати, що вони можуть зробити? Ну крім принести гроші, а потім сперечатися з чи вони добре. Пішли чи чи погано. Що ви прати, щоб що вони можуть зробити, щоб школа справді краще б вчила їхніх дітей? Ну по перше, я би все ж таки рекомендував батькам спочатку подивитися, як працюють вчителі спокійно, бо на жаль, є і зовсім прикладі прикрі випадки, коли батьки починають е втручатися в діяльність педагога. А це теж професіонал певний. Да. Я би порадив батькам в першу чергу придивитися дійсно, а потім, вже якщо вони, на їхню думку, вчитель дійсно жорстко порушує, там, принципи ну, гідність дитини, да, починає щось робити не те, що, те, що не узгоджується з принципом нової української школи, вони в принципі, можуть спочатку переговорити з вчителем, можуть переговорити з директором після цього. От, і намагатися всім насправді більш толерантно один до одного ставитися, поважати один одного і, і праці як, один одного. Як вирішувати конфліктні ситуації? Тому що у нас ж в Україні зараз є традиція будь-яку конфліктну ситуацію, викидати в соцмережі і реально воно на цьому завершується. Ну крім ви знаєте, на жаль, інколи це є останній дуже ефективний інструмент вирішення проблеми. На жаль. Але. На жаль, так само, що свого часу директор не звернула увагу на те, що є проблема з конкретним вчителем, не втрутилася в цю ситуацію, не вирішила, не загладила, не змінила в кінці кінців вчителя. Да? Якщо реально він не, не чує, не розуміє, не хоче там спілкуватися нормально з дітьми і так далі. Треба використовувати все. Що ви порадите? Вене, я хотів би повернутися до того запитання, яке трохи раніше ви ставили. Да, мені здається, що справді активні батьки, які хочуть покращити ситуацію, вони можуть почати з себе з безумовно. Зараз величезна кількість різноманітних позашкільних активностей, онлайн-курсів, книжок, навіть надзвичайно банально. Да, дослідження пі за міжнародного рейтингу вони жорстко показують, що ті діти, яким батьки читають у голос, вони демонструють в дитинстві набагато кращі результати ніж ті, яким не читають. Тають та і це ну це дуже проста штука, яка може справді науково доведено покращити результати ваших дітей. Інше питання, що я думаю, батьки мають величезну можливість підключитися до розвитку позакласної діяльності в школах. Да, вони можуть водити на свої підприємства, де вони працюють. Вони можуть підключитися, домовитися, щоб приходили цікаві люди, ментори в школу, розповідали про професії, про новітні знання, надихали дітей, щось їм розповідали. Це теж абсолютно те, що батьки можуть робити, без. Без грошей, без якихось додаткових витрат, бо нам легко сказати. Звичайно, зробіть благодійний фонд, прикупіть якесь обладнання. Не всі батьки, на жаль, це можуть зробити, тобто, але інші, ці, я, словами, всі словами, щоб дітей краще навчити, треба батькам вчити самим. Безумовно, і потрібно вкладати час, бо час це гроші в даному випадку. Можливо, час більш важливий а, ніж гроші у вихованні дитини. А ще можна і, порек... не більш, не більш дефіцитний. Ще можна порекомендувати батькам, все ж таки, особливо якщо є фінансисти, контролювати бюджетні кошти. Бо, на жаль, кошти дійсно зараз дуже великі на місцях, але як часто ми спостерігаємо, в два рази завищені ціни на придбання обладнання. Ну, Подивимося, в будь-якій сфері, да, не тільки освіта. Ремонт у нас нещодавно робили в під'їзді, ну, в два рази завищені ціни. І, і теж питання, да, де правоохоронні органи. Реально матеріал, фактаж. З усіма документами І куди з усі... одразу в, в, в відділ освіти чи одразу в адміністрацію, якщо це відділ освіти проводить відділ освіти зробити ці документи публічними, як мінімум, да, це батьки дуже легко роблять зараз. Дякую. А як тільки воно стає публічним, відразу це починає цікавитись правоохоронні органи. Дякую. Від конструктивних до жорстких. Причому конструктивні від експертів, жорсткі від міністерства. Дуже цікаві поради. Дуже вам дякуємо всім тим, хто хоче своїх дітей вчити. Трошки краще до справи. До побачення. Дякую. дякую.